Терористи обстрілюють селища навколо Маріуполя. Зокрема, йдеться про район Талаківки. Цей населений пункт постійно під прицілом бойовиків. Водночас в самому місті ситуація залишається спокійною. Нині там працює місія із визначення кордонів буферної зони. Новини із Маріуполя. Дивіться далі у сюжеті. Жителі села Гнутове неподалік Маріуполя стали мішенню для терористів та російських військових. Через обстріли бойовиків там постраждали кілька житлових будинків. Поруч із селом облаштувалися українські танкісти. Вони захищають мешканців і тримають лінію оборони, не пускаючи ворога у бік Маріуполя. За нашим блокпостом на Гнутовому, там були слышні вчора вистріли. От парні стоять для чого тут, щоб не пускати ворога. Люди вже бояться це ДНР. Тому ми тут, щоб не з'явилися. Проте місцеві жителі кажуть, перестрілок уже кілька днів не чули. Неділю назад, да, були ці вистріли, були. В 11 годин дня ми сиділи, кушали так раз. Тим часом бійці Азова спільно з СБУ затримали дезертирів. Це 28-річний хлопець. Народився і жив у Донецьку, був прапорщиком Нацгвардії і дружив з дезертиром з тієї ж частини. Це були прапорщики Національної гвардії, тобто Вооружених сил України, які передавали інформацію на ту сторону, тобто в ДНР. І була задержана група. Скільки ви починаєте? Я не маю права цього говорити. У Маріуполі вже працює міжнародна місія з делімітації кордонів буферної зони. У ній представники України, Росії та ОБСЄ. Вони визначатимуть кордон 30-кілометрової буферної зони. Це означає, що кожна зі сторін, українські військові і бойовики, має відійти назад на 15 кілометрів від лінії зіткнень, відповідно до мінських домовленостей. Напередодні місцева влада провела нараду. Розповіли, що для місії надали приміщення, необхідну оргтехніку, а також транспорт. Самих представників місії не було, ось що розповіли прикордонники. Ця група буде використовувати безпілотні апарати і буде непосередньо смотреть за выполнением российской стороной, ну и незаконными, будем говорить, вооруженными формированиями договоренность, которая была заключена в Минске. Маріуполь залишається під українським контролем і не потрапляє в демілітаризовану зону, але бійці розповідають, що місцеві жителі просять не відходити. Їм вже приїжджали ночі з ДНР, з флагами ДНР бойовики і обіцяли, що як тільки війська відійдуть, ми заповнимо цю пустоту. Я розказували. Це нам Росія не указ. Ми що хочемо, то й робимо. Ольга Сас, Олександра Казакова, Ельвіна Сейдбулаєва, телеканал Інтер.